Вакцину від коронавірусу отримали вже всі країни Європейського Союзу. Перші дози препарату від компанії Pfizer-BioNTech сьогодні вранці відвантажили там майже одночасно і вже відправили по лікарнях. Перші щеплення по всьому ЄС почнуть робити завтра. Випередила всіх лише Угорщина. У лікарні Будапешта вже ввели ін'єкції медикам. Країна поки що отримала трохи менше, ніж 5 тисяч доз сироватки. Охочих зробити щеплення поки що набагато більше, ніж самої вакцини, але і у Європі, і в Америці вже зараз замислюються, а які обмеження з часом будуть для тих, хто від вакцини відмовиться? Куди без довідки про вакцинацію не пускатимуть, і де без щеплення тобі будуть не раді? Наші кореспонденти у Берліні та Вашингтоні про коронавірусні плани і побоювання. Перші партії вакцини, перші уколи, їх поки що роблять здебільшого медпрацівникам, тим, кому приймати хворих із підозрою на ковід. Все це в новинку. Тож люди, отримуючи здивовані коментарі, позначають у Фейсбуці «маю щеплення». Але влада все більше турбується. Коли вакцинація стане масовою, як вирізняти тих, хто сироватку отримав, від тих, хто ще вагається, і тих, хто відмовився? Тому у Штатах і замислилися про мобільний додаток. І він вже є. Але будь-який бажаючий скачати програму поки що не може. Її лише тестують. А у Німеччині все поки на папері. Ось ця жовта книжечка – паспорт імунізації, який є у кожного жителя країни. В ньому міститься вся інформація про зроблені щеплення і ті, які треба повторити. Незабаром у німців та жителів інших країн Євросоюзу може з'явитися ще один подібний документ. А саме – довідка про вакцинацію від коронавірусу. Щеплення від ковіду буде добровільним. Ніхто нікого не змушуватиме колоти вакцину. У цьому європейці вже кілька місяців запевняють високопосадовці. Вакцинація буде безкоштовною для всіх, хто захоче зробити щеплення, і добровільною. Все з власної волі. Це заохотить людей вакцинуватися. Я даю вам слово, вакцинація не буде примусовою. Досить спекулювати на цій темі. Втім, є момент, про який політики говорять неохоче. Що буде з людьми, які відмовляться від щеплень? Чи зможуть вони жити нормальним життям, як їхні вакциновані співвітчизники? Або їхні права таки обмежать. У літак з довідкою про щеплення від коронавірусу, у кіно чи театр також. А ще цей документ може бути перепусткою у басейн, спортзал, офіс чи на концерт. Поки що це нереальний сценарій, а лише припущення експертів. Вони впевнені, якщо 70-80% населення тієї чи іншої країни не зроблять щеплення добровільно, уряди будуть змушені вжити заходів. Адже без колективного імунітету пандемію не подолати. Ну а тут у Штатах теж цілком серйозно обговорюють можливі обмеження. Але оскільки запровадити їх на рівні всієї країни дуже складно, майже нереально, то право ухвалювати рішення хочуть віддати окремим штатам і, ви здивуєтеся, авіакомпаніям. Без довідки, що ти чистий, в тебе немає ковіду, вже навіть всередині країни подорожувати не можна. І якщо, наприклад, ти зійшов із внутрішнього рейсу в Нью-Йорку, пасажирам рекомендують карантин, але насправді це ніхто не перевіряє. Але, наприклад, курортні території, ті ж Гаваї, просто не пускають до себе, якщо аналіз зроблений пізніше, ніж 3 дні тому. Ну, а нещодавно заарештували в аеропорту подружжя, яке летіло на відпочинок, знаючи, що тест позитивний. Нам треба провакцинувати 75% населення США і більше, щоб з'явилася захисна парасолька, і якось контролювати, хто вакцину вже отримав. Ще одна з найбільших авіакомпаній Америки – United Airlines. Вже зараз почала тестування додатку для смартфонів. Називається він Open Pass, містить дані про всі твої лабораторні тести. Ніяких тобі паперів. Свіжі результати перетворюються на баркод, що автоматично згорає через певний час. І розробники вже зараз додали розділ про щеплення. Тобто все прямує до того, що у разі, коли влада обмежувати пересування американців не зможе або не захоче, авіакомпанії самі можуть ввести нові вимоги для пасажирів. Так зараз маски на борту вже є обов'язковими. Скажуть, покажи баркод на чекіні, мовляв, без щеплення не полетиш. І це законно. Компанія приватна може сама встановлювати правила перевезення і у будь-який момент їх змінювати. Скільки європейців зроблять щеплення, наразі сказати важко. Згідно із соцопитуваннями, без зайвих роздумів готова вакцинуватися половина німців. У Франції – 40%. Краща ситуація в Італії. Проти щеплення виступає лише кожен четвертий житель країни.
Не буду я вакцинуватися. Вони ж кажуть, що цей препарат дає 90% захисту. А що станеться з іншими 10%? Я фармацевт і поки що не довіряю цій вакцині. Давайте почекаємо. Цей вірус дуже дивний. Можливо, скептиків переконають всі ці чутки про майбутні паспорти імунізації від коронавірусу. Або ж такі документи доведеться запроваджувати насправді. Ясно одне, це станеться не раніше літа, коли вакцина надійде у вільний доступ. З Європи та Сполучених Штатів Тетяна Лугунова, Геннадій Анікінко, Дмитро Анопченко та Сергій Дубінін. Подробиці телеканал «Інтер».